Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. Весна – це завжди початок нового. І від сьогодні на нашому каналі стартує новий проєкт «Недільний сніданок». Від сьогодні кожної неділі ми будемо з вами готувати смачні сімейні сніданки, говорити про наші сім'ї та дізнаватися, як можна провести разом сімейний вихідний. Отже, залишайтеся з нами, у нас як вдома.